Не дитячі іграшки вилучили правоохоронці. У жителя Липоводолинщини 29 тротилових шашок та підривачі лежали у господаря будинку просто на підвіконні. Необережне поводження з цими предметами могло б не лише зруйнувати будинок, але й спричинити загибель людей. Подробиці далі у сюжеті. Вибухотехніки розповідають, така знайдена кількість шашок складає загалом близько 4 кілограм тротилового еквіваленту. Це можна порівняти з однією протитанковою міною. І якщо знахідки спрацювали б, то все навкруги злетіло б у повітря. 29 шашок тротилових зразка 1941 року, а також залишки таких же шашок, підривачі до снарядів мінометних мін в край небезпечному стані, а також один корпус гранати F1. 53-річний чоловік, у якого вилучили зброю, про небезпеку не підозрював, а небезпечні знахідки не приховував. У лісі знайшов, копав метали, знайшов в лісі. Приніс, хотів здати. Нічого не відразу в райвідділ не понесли. Та якось не подумав, думаю, як місячник буде, тоді здам. Ви ж бачили, де воно лежало. Воно ж ні заховане, ні закопане. Воно на вікні лежало. Правоохоронці направили вилучені предмети на експертизу. А за фактом зберігання вибухівки відкрили кримінальне провадження. Любителю небезпечних знахідок може загрожувати від 3 до 7 років ув'язнення. Христина Опаренко, новини СТС.